На тепломережі усунули аварію, через яку 25 житлових будинків залишились без опалення. У Миколаєві оголосили початок міжнародного конкурсу фотографії. На годиннику 8:00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві у зв'язку з ремонтом тепломережі без тепла залишились 25 багатоповерхівок, дитячий садок номер 2 та 3 загальноосвітня школа. Аварію на тепломережі усунули робітники Миколаївської теплоелектроцентралі. Проспект Центральний, 189. Це один з будинків, де вчора вночі зникло опалення, розповідають місцеві жителі. Подали його 10 листопада. Ні, тепла, ні, ночі. Ні, тепла немає зночі. Крижані батареї, кажуть, аварія. Кажуть, що 36 будинків десь там на пограничній. Обіцяли добу. Останнє повідомлення про те, що якщо їм не вдасться відремонтувати, то на якусь іншу гілку кидають і будинки підключать. Але вдома тепла немає. До цього було нормально, вімкнули опалення, було нормально, більш-менш тепло. А зночі тепла немає. Опалення відсутнє в квадраті проспект Центральний, вулиця Чкалова, між 3-ю та 6-ю Слобідськими. Дефект в тепломережі виявили на 6-й Слобідській, між Пограничною та Чкалова. В Миколаївській ТЕЦ розповіли, коли до житлового масиву повернеться тепло. Вимкнули, відкачали воду і почали ремонтувати. Відремонтували, в першій годині закінчили зварювальні роботи, зараз подали воду. Десь за 2 години вона заповниться, система, і десь біля 5-ї, якщо не буде ніяких проблем, буде вже тепло в оселях. Поки що відремонтована ділянка тепломережі відкрита. Закопають яму, я думаю, вже завтра. Тому що треба продивитися, щоб не було подальшого розвиття дефекту, тому яму будемо вже закривати завтра. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. На адресу Миколаївської міської ради надійшло звернення від муніципалітету міста Кутаїсі, Грузія. Міська рада міста Кутаїсі з 2007 року організовує фотоконкурс «Іло». Конкурс названий на честь відомого фотографа Іло Хахалейшвілі. У кожній родині в Кутаїсі зберігаються фотографії, зроблені в його фотостудії. Метою конкурсу є підтримка талановитих фотографів та розвиток цього напрямку мистецтва. Кутаїська влада вирішила розширити межі конкурсу та запросити до участі в ньому фотографів з міст-побратимів і міст-партнерів. Тема цьогорічного конкурсу – «Моє місто». Кращі фотографії конкурсу будуть опубліковані в календарях муніципалітету міста Кутаїсі, а також будуть поширюватися в усіх офіційних установах міста. Миколаївська міська рада запрошує миколаївських фотографів взяти участь у конкурсі. І на цьому я з вами поки що прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 8:30, а я передаю слово у ранкову студію. У нас ще багато цікавого.